На площі Свободи святковий настрій триває з завершенням вихідних. У тих, хто щойно з атракціону, взагалі емоції через край. Страшно! Весело! Дуже класно! Дуже круто! Взагалі, отак от внутрі все зжимає, отак от бум! Адреналіну бажають здебільшого школярі. Дорослі ж за екстремальними атракціонами спостерігають збоку. Утім, кажуть, сама атмосфера тут вже підіймає настрій. Все хорошо, все чудесно. Єдине, тільки погода підкачала в цьому году. Якщо б була погодка відповідаюча, був би прекрасний праздник. Спасибо. Площадь великолепна, украшення прекрасне. Просто, просто чудесно. У нас нет депресії. Завтра школа, ми чувствуємо себе хорошо. Даю? Да. У меня есть деньги закончились. Денег нет, честно. Только поэтому. Для Діда Мороза взагалі усі святкові дні робочі, проте гарного настрою намагається не втрачати. Не унывать. Надеяться на лучшее. Ой. Снега ждать. Гарний настрій можна підтримати і у власній оселі, кажуть у магазині товарів для творчості. Додати кольорів пропонують за допомогою техніки мармурування. Для цього в воді розводять спеціальні фарби. Берем свечку и макаем ее. Таскиваем. Вот что получается. У такий спосіб можна прикрасити і рамки для новорічних світлин, і навіть пофарбувати штори, кажуть фахівці. Тим, хто творити не бажає, радять просто зробити перестановку. Моя бабушка, наприклад, і прабабушка дуже любили двигати мебель, тільки потім бігали, де що лежить, забували, це єдине. А так, в принципі, завжди нове, завжди любе. Каждому, даже если вы стул какой-то переставите, скажем, со столовой комнаты в прихожую, то главное, чтобы вам нравилось. Апатія та небажання працювати після довгих вихідних – привід замислитися над зміною діяльності, каже психолог Тамара Хомоленко. Мовляв, якщо робота подобається, людина швидко налаштовується на неї навіть після свят. Поганий настрій, за словами Хомоленко, – тимчасове явище. А поствідпускна депресія, каже, часто взагалі надумана. Не нужно считать, что вот некое такое депрессивное состояние – это даже может быть некая иллюзия. Потому что если на следующий день уже будни, а не праздник, то мы по принципу контраста, если я сегодня не такой радостный, как был вчера, когда я встречал Новый год, то значит это караул какой-то случился. Нет, это нормально. Нельзя быть все время в состоянии эйфории, в состоянии праздника. То есть это некое ощущение, ну, более резкого контраста. Это скорее ощущение, чем реальная депрессия, которая быстро проходит. А щоб втягуватися в роботу було легше, психолог радить проводити так звану профілактику і влаштовувати побільше маленьких святкувань та радісних моментів. Анна Черемнова, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.